Аліна, пане мер, потрібно, щоб електрики відновили роботу стовпа з двома світильниками у дворі вулиці Грушевського, 28А. Не так давно в комунальних світильниках міняли лампочки, але вже стовп не світить взагалі, обрив провода. Добре. Звернемо увагу. Віталій, добрий день. Ви молодець, що змогли привабити інвестора до готелю. Маю питання, коли саме розпочнеться реконструкція готелю. Я не можу сказати термінами з тим, що ми говорили з інвестором. Значить, до кінця року це виготовлення документації і, напевно, навесні вже самі роботи. Максим, добрий день. Сьогодні бетонували анкери для опор освітлення біля овочевого базарчика. Також поки що тільки один анкер поставлено на Грушевського 28-30. Я вам дуже вдячний, що реагуєте на скарги, але ще би бажано поставити для салону Very Well. Там теж темно, бо ставили сьогодні біля 4-го під'їзду. Це два місяці, двері були темними, біля 4-го і 1-го під'їзду вдячний. З'ясуємо. Спробуємо. Не можу зараз відповісти, тут треба говорити з управлінням благоустрою. Анна. Чи на часі в позначених значками місцях на карті? Фотоскрін додаю, покласти бруківку для пішоходів, так як вона там відсутня, особливо коли спускаєшся в історичну частину міста з дитячою коляскою. Та підйом вгору є ускладним. Сходами це зробити дуже важко. Об'їзд ділянка дороги на повороті не обладнана з боку тротуаром для забезпечення проїзду з дитиною, візку для маломобільних груп населення. Це велика перешкода на шляху. Велике прохання звернути увагу на цей відрізок дороги з першої можливості покласти бруківку саме в цьому місці, щоб спуск історичної частини долини був комфортним та безпечним. Сходи – це класно, але тільки для фізично здорових людей на двох ногах. Якщо доводиться їхати з коляскою чи інвалідному візку, це неправильно. Зробити сходами – це ведуть до лікарні Оксани Грицей, а також ділянка біля дитячої лікарні. Там стара розбита плитка, дуже ускладнює рух. Ділянка від зупинки до центральної лікарні для пішоходів, здавалось. Там теж обладнати тротуар. Потік людей постійно великий, машин також. Люди змушені просто виходити на дорогу, на жаль, себе небезпеку чи тормозити рух автомобілів. Так важко роз'їжджаються вузькі вулиці. Фотоскріни на телефоні. Ну, дійсно, я дякую за запитання, пані Анна. Важлива тема і важливе запитання, і дійсно, там є проблема. Як не дивно, коли ми спускаємося в історичну частину міста, там дійсно немає тротуару. Ну, немає. Я не знаю, чому його немає, не було дотепер. Вроді би і місто мало ресурси, і там завжди і депутати були активні. І є зараз в історичній частині міста, але щоб дійти туди ногами, ну, дуже складно насправді. Проїжджа частина, машинами нема проблем, а з тротуаром є. Принаймні з одного боку, ну, там ще треба подумати про перехід, але ми обговорювали це питання з депутатом міської ради, з Іваном Михайловичем Кондриним. Дійсно, є проблема. І дякую, що ви її ще раз підняли, підсвітили. Ми на неї ще раз звернемо увагу. Це не буде цього року. Ну, вже зрозуміло, що, на жаль, ресурсів у нас цього року. Хіба би, ну, не знаю, щось сталося до кінця року, і ми мали якісь додаткові надходження, непланові. Тоді з вільного залишку обов'язково ми спрямуємо туди частину коштів. Є проблема, про неї знаю. Дякую, що підсвітили. Будемо її вирішувати. Слава, поремонтуйте ліхтарі на вулиці Заводській, не світяться. Завдання Комунгоспу. Валентина, добрий день. Чому закрили міст Вискоколіки у Вигоді? Люди люблять тут ходити.
Питання напряму не стосується Долинської громади, Вигоцької, але то вже не перша пані Валентина, яка задає це питання чомусь Долинському міському голові. Я з'ясовував у свого колеги Миколи Миколаєвича. Відповідь була така, що там проводяться ремонтні роботи, тому на певний період часу обмежили рух пішоходів, ну, задля безпеки. Я переконаний, що вони відкриють. Але прошу з такими питаннями, там, які стосуються території чи там благоустрою іншої громади, звертайтесь до відповідного голови там, селищного в даному випадку. Вікторія, пане мер, знайдіть призначення тій старій сирені, що стояла на БК, вона ще може не одне життя врятувати, але чомусь не думати про це, поставте її там, де не чутно сирен, особливо біля екомаркета і ЦНАП в будні шумні дні по всій Україні. Цієї сирени, що в нас на Білому домі, ну, дуже гарно чути, практично по всьому місті. Ми з спеціалістами визначали зони, де чути погано і де треба доставити. Ми закупили ще одну сирену і поставили. Поставили її на будівлі нашої лікарні центральної. Відповідно, ми охопили, ну я не знаю, набагато більшу зону. І насправді чути сирени і біля екомаркета, і всі, і на Брочкові, і вже в історичній частині міста. Давайте я спеціально, дай Бог, аби не було взагалі тривог, звичайно, але коли буде тривога, я спеціально поїду і стану біля екомаркета, послухаю. І я переконаний, що її чути. Бо коли її чути в селах біля міста, ну, то точно в самому місті чути. Ілля, добрий день. Ви колись сказали, що будете суцільно робити дорогу з емульсією щебнем до церкви отця Романа Винника, так і не зробили. Є такі закиди, ну і це справедливо, я тут повністю погоджуюся. На жаль, ми ще не змогли зробити ту дорогу. Там є певні міркування, з начальником управління благоустрою ми говорили. Ми її точно зробимо, точно. Як обіцяв, так і буде. Єдине, що нам не вийшло, це зробити там навесні чи влітку. На жаль, є таке, я сприймаю це, і це якби правильно. Але прошу називати не там церкву конкретного отця. Це нас дуже гарно носить ім'я, наш храм святителя Миколая. І скоро буде престольний праздник і свято Миколая. Треба спробувати до того часу зробити. Принаймні, я докладу до цього максимум зусиль. Люба Кравчук. А блокпост серед міста, хто додумався до такого? Я вже відповідав на це питання. На жаль, з міським головою ніхто про це не говорив, не радився, не питав думки ні міського голови, ні мешканців, нікого. Взяли і прийняли собі на рівні, там обласному чи районному, і встановили посеред міста, де точно йому не місце. Егор. Запитання на російській мові. Я спробую прочитати його українською, відповідно перекласти. Але прошу, якщо будуть писати, то писати українською. Якщо не можете написати, є Google Translate або інші засоби, і потрібно це робити. Добрий день, вельмишановний мер Іван Дирів. Хочу у вас запитати, тому що приїхали до вас у долину і не знаємо, куди ходити. Все для нас нове і чуже. Можете щось порадити? Дякую. Якщо можна, на російську, не розумію українську, не українець.
Я не розумію, в чому порада моя має проявлятися, та? Що вас цікавить? Ну, де житло, де роботу, де, я не знаю, де помитися, де поїсти. Тобто не написано конкретних запитань, які вас турбують. В нас дуже невелике містечко, яке, в принципі, за день можна обійти, скажімо так, вздовж і впоперек. І знайти всі об'єкти, і побачити всі об'єкти. Якщо є якісь там проблемні моменти, ви можете навіть тут у нас є чергові в міській раді, звернутися, вони вам точно допоможуть. А так в загальному я не розумію, яку пораду можу дати зараз. Руслан, добрий день. Чому біля епіцентру не поновили розмітку? Працівники не вміють малювати стрілки. Епіцентр постійно повинен за свій кошт наносити. Вже третій рік наносять вони. Дякую, пане Руслан, що ви переживаєте за епіцентр. І взагалі дуже добре перейматися питаннями бізнесу. Ми також ними переймаємося, але є реалії в цей час. Щось трошечки ми наносимо, поновлюємо розмітку. Ви, напевно, бачили, правда, по місту? Пішохідні переходи, лінії і так далі. Встигнути зробити все і всюди, ну, напевно, складно. Я з'ясую в Комунгоспі щодо епіцентру, але сам епіцентр, я знаю керівника, керуючого, дуже порядні люди, і ми з ними співпрацюємо, і ніколи там проблем не виникало. Якщо, не дай Бог, виникнуть, я переконаний, що керівник знайде мене і передзвонить чи напише. Ми гарно спілкуємось, ми допомагаємо один одному і допомагали армії разом. І переконаний, що така співпраця має бути. Я вам дякую ще раз за запитання, що вболіваєте за епіцентр, але там нормальний керівник, який також і вболіває, і знає, і звернеться, якщо будуть якісь проблеми. Лілія, доброго дня. Жителі вулиці Шубенця, Новичка, вдячні за асфальтування дороги. Але просимо посприяти за застосування ще 100 метрів, тому що через проливні дощі знову розмиває, як минулого року зашатрували, будемо щиро вдячні за сприяння. Дякую за запитання. Так, ми зробили якусь частинку, наскільки мали ресурс. Однозначно, ми будемо робити і всю вулицю, і не тільки ту. І в мене в мріях, аби та за моєї каденції, за часу, коли я тут на посаді, щоб ми зробили всі дороги. Наскільки це можливо, буде важко зараз сказати, тому що і час непростий. Але ми до цього прагнемо. Шубенця в тому числі будемо робити. Зробили частинку, будемо продовжувати. Святослав, шановний пане мер, а для чого ставлять нові сміттєві контейнери, якщо кришку від них не закривають і вони постійно відкриті? Поставте якусь пружину на кришки, щоб закривалися самі. Сенсу від нових контейнерів немає, стоять відкриті. Чудове запитання, пане Святослав. Дуже мені подобається. Знаєте чому? Дуже просто. Кришку від контейнера відкривають люди, коли кидають туди сміття. І бажано і закрити за собою. Та? Якщо вони не хочуть тебе, то сміття там вітер роздував чи собаки розтягували. Ми проводимо заміну контейнерів, цих старих радянських залізних, на євроконтейнери. Ми купили 2 одиниці техніки, 2 сміттєвози із задньою загрузкою, де воно вже не має розлітатися при загрузці, як з верхньої, ви, напевно, розумієте. Перевертати той контейнер уверх – це частинка якась розліталася сміття. Тепер з задньою загрузкою все чудово, маємо гарні машини нові. Стараємося придбати максимальну кількість контейнерів, аби поміняти не лише в місті, а й по селах нашої громади, і це правильно. Але питання звучить трошки по-іншому, правда? Це питання до вашої совісті і до вашої відповідальності. Ви ж не мені його задаєте. Я не відкриваю ті кришки і не закриваю, хіба коли викидаю сміття. Ви задаєте його собі.
і всім іншим мешканцям, які мають добросовісно і відповідально ставитися до того, де вони живуть і як вони живуть. Я, користуючись нагодою, дякую, що є таке чудове запитання, користуючись нагодою, звертаюся і до вас, і до всіх мешканців. Ну, будь ласка, проявляйте якусь свою свідомість. Підходьте до тих сміттєвих баків, відкрийте кришку, викиньте сміття і закрийте її, не лишайте відкритою. Не лишайте сміття поза контейнерами. І якщо ви навіть бачите, що хтось залишив, ну, не важко буде підняти і кинути в бак. Це наша культура і це ну, ті умови, які ми самі собі створюємо. Тому хочете, щоб місто було чисте, гарне, охайне, в тому числі місця для збору сміття. Ну, так відповідно і ставтесь до цього. Дякую. Олександра, добрий день. Після грози почало світло вуличне то блимати, то не світити. Аварійна ситуація, електрики мають виїжджати позачергово, але вже пару тижнів так стоїть від старого світлофору на Обліських до бавовняної фабрики. З'ясуємо. Ліна, везли героя поглядом надію, ви теж з кортежем їхали, не встидно по такій дорозі їхати, яма на ямі, чому не поремонтувати дорогу? Встидно всім, і мені також. І варто би встидатися обласному керівництву і ДП «Дороги Прикарпаття», на чиєму балансі та дорога є. Мені встидно і за них також. І взагалі міському голові встидно за все, що відбувається. Як дощ по неї, йому встидно. Трава не покошена також. Низька народжуваність також міському голові встидно і так далі. Це нормальні речі, я це нормально сприймаю. Повірте, що я би хотів перше, щоб та дорога була. І інші дороги також. І вони будуть, рано чи пізно. На Надіїв ми також цього року виділили якусь частинку, як субвенцію в обласному бюджеті. Але вони мають її ремонтувати. Вона в них на балансі. І утримання доріг належить до сфери балансоутримувача. ДП «Дороги Прикарпаття». Мені вже за них 2,5 роки стидно. Але, ну, на жаль, є речі, які залежать від мене, а є, які не залежать. В даному випадку, на жаль, не залежать. Так ми спробуємо, ну, якось своїми силами частинку робіт зробити і обов'язково зробимо її. Анатолій, доброго дня, Іван Ярославович. Прошу вас допомогти у вирішенні питання ремонту дороги по вулиці Верховинця, Мала Туря. Вона вже довший час потребує ремонту. Ще з початку вашої каденції зверталися по цій вулиці, так як зараз в нашій громаді є грейдер. Це дуже допоможе у вирішенні цього питання. Дякую за те, що такий складний час. Приділяйте увагу дорогам, зокрема, і нашому селі. Правда, всі навколишні вулиці защебенили і грейдером розрівняли, а нашу знову пропустили. Якщо можете, повпливайте, будь ласка. Там потрібно порівняти грейдером і трішки підсипати. Дякую. Дякую, Анатолій. Так, ми цього року, у 23-му, придбали грейдери, частину робіт вже зробили і будемо продовжувати. Щодо там виділення коштів і щебню, кожен депутат, який закріплений за округом, чи які там проживають, мають право розподілити частину місцевого бюджету і спрямувати туди, куди вважають за потрібне. Працюйте найперше своїми депутатами. Я з свого боку також зверну на це увагу. Питань нема, грейдер ми дамо і так далі. Але щодо там закупівлі щебню і цього, зверніться до депутатів. Вони спрямують частину того ресурсу, який мають право спрямувати. Вони вкажуть, чи конкретні вулички, чи конкретні там об'єкти. І ми обов'язково будемо робити і там. Артем, вже закінчилось літо, на тротуарі по вулиці Грушевського так і не полатали ями, як вам не соромно, і зараз таку погоду люди мають по калюжах стрибати. Не проходився ми буквально під час конференції по Грушевському, туди вниз до Героїв України і поверталися. Другою стороною дійсно є проблеми відразу до Комунгоспу. Особливо тут біля Ощадбанку, біля Квіткового. Є такі місця, де дійсно важко
пройти своїми ногами, не те, що там, наприклад, з коляскою чи щось інше. Тому поки в нас є погода, ще обіцяє Бог, добра погода. І взагалі осені в нас теплі, дай Бог, аби була і ця така. Ми поправимо і тротуари в тому числі. Дякую. Лілія Козира. Ваш блокпост лівий, в одній долині стоїть якийсь блокпост. Ну, ми вже відповідали на це запитання. Лівий, правий, 102 до міліції, вони вам дуже швидко пояснять, наскільки він лівий. Я не підтримую, щоб тут стояв блокпост, не підтримував, коли його встановили і зараз. Тому претензії тут не до міського голови. Любомир Ванчак. Вже пішла хвиля обговорення про блокпост. Ну, я думаю, я в повній мірі відповів на ці питання щодо блокпоста. І позиція моя ніби зрозуміла. Лідія, коли вже поміняють лампочки на світлофорному переході біля АТБ, цей стовп відноситься до Комунгоспу? З'ясуємо. Микола, добрий день. Чи можна змінити періодичність звучання сирен? Дуже рідко звучать під час тривоги. Потрібно, щоб частіше вмикалися, а не кожні 30 хвилин. Не можна. Є певні нормативи, які закладені в програмне забезпечення. Відповідно, сирена включається, звучить там 10-15 хвилин, потім перерва через кожних 30 хвилин, якщо тривога ще триває. Відповідно, вона нагадує. І в кінці вже також із голосовим повідомленням, коли завершення тривоги. Максим, добрий день. Чому кошик закривається на ремонт? Що там буде? Дайте відповідь, якщо знаєте, будь ласка. Не знаю. Значить, це об'єкт приватної власності. І власники мають право там робити ремонти. І навіть дуже добре, що робляться ремонти. Напевно, вони робляться не просто так, а для того, щоб були кращі умови і для мешканців, і для відвідувачів. Переконаний, що так і буде. Все на сьогодні. Дякую вам за вашу активність, за ваші запитання, за підсвічені проблеми. Переконаний, що принаймні частину з них ми зможемо вирішити. До нових зустрічей!